Так, спецрепортаж для нашого товариша, друга Вадима Юрійовича. От наші браві хлопці сіють помідори. Так. Кубат. Так, і ось наша сівалочка. Три секції, бо ми сіємо 1,50 м рядок від рядка. Каплю тору використовуємо. Одна з самих крутих. Маркери. Капля щелева. А ось така сівалочка. Так. Лентоукладчик. Вот рама така. Частин складається, навішується дуже зручно агрегати от на таке кріплення. На жаль, не видно здалеку гори. Асылбек Каримшакович. Ребята, браві наші. Для викачки насіння продукти. Опорне колесо, яке налаштовує якісь оборотів і глибину. Це бастро, бастро. Тут так ось глибина. А тут у нас ось такі простори. Привіт всім хлопцям. Ну і чекаємо, поки карантин вже закінчиться, щоб можна було прилетіти. Першу моркву спробувати ранню. Вже помідори і шашлик з мене, так і буде. От там хлопці теж сіють. Йдуть. Ззаді там гори сосніжені, але сьогодні парить. Має бути дощ. То так, ми зараз йдемо на рекорд в цьому році. За 8 днів 350 гектарів томату і капельне зрошення. Навіть встигнемо за 10 днів повністю. Тобто за 10 днів 350 гектарів накриємо.